Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Сказав це другий голова директорії, головний отаман військ Української Народної Республіки, борець за незалежність України Симон Петлюра. Да, сказано гарно, філософське, зі звичною українською життєвою мудрістю, але сказав це яскравий представник якраз саме тих українських гнид. Укотре я повторюю, це моя особиста думка. Я нікому не нав'язуюсь. Якщо не хочете її вислухати, виключіть і перейдіть на інше відео. Проте, якщо дослухаєте, не спішіть. Подумайте, почитайте. А потім я готовий вас вислухати. 105 років тому, у вересні 1918 року, було створено опозиційний політичний центр «Український національний союз», який, як говорить офіційні джерела, був опозицією до гетьманського режиму Павла Скоропадського. Після того, як коаліційний уряд Федора Лизогуба не задовольнив «Український національний союз», почалася підготовка до антигетьманського повстання. Та далі чомусь джерела або мовчать, або не вдаються до роз'яснень. Але давайте уявімо собі той час. І ми маємо ще не закінчену Першу світову війну. Ми маємо збитки та економічне становище української держави, яке було не досить гарним. Ми також маємо в сусідній Росії громадянську війну між червоними та білими. Причому ні червоні більшовики, ні білі не сприймають українців як націю державну. І тут дві видатних особистості, Симон Петлюра та Володимир Винниченко, починають антигетьманське повстання, чим фактично експортують до України громадянську війну. Виникає питання, навіщо? А щоб дати на це відповідь, давайте розглянемо, перш за все, що таке директорія. А директорія, шановні мої, це більшовицька влада, тільки українського розливу. Причому, яка краще російська більшовицька влада чи українська більшовицька влада? Я думаю, відповідь на це питання дав час. У директорії основним ідеологом був Володимир Винниченко одразу після приходу до влади 14 грудня 1918 року. Були оприлюднені антибуржуазні, антипоміщицькі постанови. Буржуазія позбавлялася виборчих прав, оголошувалася влада трудового народу. Та все це були більшовицькі наративи, у які народні маси не дуже охоче вірили. Крім того, слід пам'ятати, що грабуючи багато, щоб ощасливити бідних, може призвести тільки до ескалації. Так, заходи директорії були більш поміркованішими, ніж у російських більшовиків. Та якщо піднімаєш зброю з метою захоплення влади, то ти повинен бути готовий до управління державою, а не воювати за комуністичну утопічну ідеологію. Тому антигетьманське повстання зіграло деструктивну роль. Така ж сама ситуація склалася із актом Злуки від 22 січня 1919 року. Так, дійсно, вперше за багато років українські землі були об'єднані, та об'єднані територіально, а не політично. Після невдалої спроби домовитись з більшовиками московськими, Винниченко поїхав любити Україну за кордон, а Петлюра продовжив любити Україну через узурпацію влади та торгівлю українськими землями. Вже 2 грудня 1919 року Петлюра віддає Польщі Холмщину, Полісся, Підляще, Західну Волинь та Східну Галичину. Відповідь на що 20 грудня Євген Петрушевич в односторонньому порядку скасував акт Злуки від 22 січня. Що ми маємо? Не знаю, як хто, але переглядаючи сценарій свого відео, у мене з голови не виходить новела Юрія Яновського «Вершники». Я читаю і уявляю те, що розпочалося в Україні в 1918 році. І маємо наступне.
По-перше, 1918-1921 роки був періодом не боротьби за відновлення Української Народної Республіки, а періодом боротьби за владу. Звідси і недовіра до держави Української Народної Республіки з боку народу. Звідси і причина появи отаманського руху, який фактично був рухом територіальних громад з метою захистити себе, бо держава цього зробити не могла. По-друге, директорія помножила на нуль можливість успішної боротьби за державність, розпочавши громадянську війну. По-третє, відсутність єдності в середовищі політичної еліти. В одному з інтерв'ю Левка Лук'яненка, який розповідав про історію прийняття акту про незалежність 1991 року, він говорив про можливість піти за естонським сценарієм і проголосити акт відновлення української державності. Та виявилось, що прикладів для наслідування і відновлення не було. І ви тепер знаєте чому.